Сьогодні я на чемпіонаті України серед сомельє, і якщо вам здається, що сомельє – це просто красиво говорити про вино, зараз я покажу вам, наскільки це насправді оманлива картина, бо за цією елегантністю ховається величезний тиск, рівень, самоконтроль і моменти, де одна помилка може вирішити дуже багато. І ми це почуємо в інтерв'ю від учасників. І хочу вам показати не просто атмосферу цієї події, а те, що зазвичай лишається за кадром. Нерви, напругу, майстерність і людей, які тут реально борються за статус найсильнішого. Поїхали! На мій погляд, є кілька стадій учасника конкурсу. Перша стадія – це коли ви заявляєте свою претензію, йдете на відбірковий, якщо пощастило, і пишете теорію, а теорія цього року, я вважаю, що була дуже цікава. Привіт всім, моє ім'я Іван Бачурин, я є кращим сомельє України 2009 року, двічі віце-чемпіон України 7-8 року. У 2010 році я захищав Україну на чемпіонаті Європи в Страсбурзі, а в 2014 році я став переможцем Wine Trophy України. З 2018 року і вже 2 каденції я є президентом Асоціації сомельє України. І Кальдаран, будь ласка, Олексій. Олександр Котов, місто Дніпро. Лавриненко, місто Дніпро. Євген Олійник, місто Львів. Євген Бродюк, місто Київ. Даніло Лавузов, місто Вінниця. Артем Якимещенко, місто Дніпро. Азорко, місто Львів. Місто Львів. Місто Київ. Артем, дякую вам. Місто Дніпро. Андрієвська Анастасія. Місто Миколаїв. Бродюк Євген. Місто Київ. Вітаю. Так як у нас все ж таки всі дипломи роздали на півфіналістів, у нас залишилась, відверто можу сказати, львівська банда. Демонструємо всьому залу. Кахетя, картлі. Ну, ви розумієте різницю між кахеті і картлі? Чим, Дмитро? Добренько. Ну, все рівно це, друзі, приймається. Всім привіт! Мене звати Богдан Павлюк. Я шеф-сомельє ресторану «Ла Луче» та автор власного проєкту блог про вино «Wine is Easy» та «Wine is Easy School». Всім привіт! Мене звати Дмитро Лазорка. Я працюю у Львові в ресторані «Мармо». Я сертифікований сомельє by Court of Master Sommelier. Я Євген Олійник, я сомельє ресторану «Ла Луче» у Львові, і я сомельє вже 4 роки. Що для вас зараз було найважчим в психологічному плані? Це час. Тому що ми з такими ситуаціями стикаємося кожного дня, але саме брак часу, бо кожна ситуація в ресторані ти знаєш, що тебе можуть підстрахувати, у тебе є якийсь запас часу, а тут, коли кожна секунда дорога, ти починаєш помилятися. Тому найстрашніше – це час. Психологічно це тиск через те, що тобі треба справитися з емоціями, і це найскладніше. Через те, що бути готовим до всіх конкурсів неможливо, але справитися з емоціями – це один з найважливіших етапів. Насправді тут найважче, напевно, розслабитись і сфокусуватись, тому що якщо ти сфокусований, ти бачиш все швидше, ти реагуєш швидше, ти згадуєш швидше і ти не так сильно нервуєш і допускаєш помилки.
Чи був момент, коли ви відчували, що ця одна помилка може зараз зруйнувати все? Да, був, коли я вронив бокал з коктейлем. Бо ця помилка, вона в ресторані вона коштує ціну коктейлю, на таких конкурсах вона коштує перемоги. Ну, зазвичай погано вибита сліпа дегустація буде коштувати досить дорого. Ну, типу, я не згадав назву татакі, назву страви. Я не думаю, що це може коштувати. Я не знайшов весь потрібен інвентар вчасно, щоб зробити винний сервіс. Чи можна сказати, що це уважність, чи це інше? Це уважність і це, напевно, також питання досвіду. Тому що ти розумієш, що на наступний раз ти можеш шукати будь-де, ти можеш піднімати, ти можеш там переривати все, що є, і працювати, і робити сервіс. Що, умовно кажучи, в тебе в голові за 1 хвилину до виходу? Видихнути. Тобто розслабитися. Так. Який стереотип про професію сомельє вас найбільше дратує? Стереотип від моєї мами, що я дуже багато п'ю. Я кажу, що я більше спльовую, ніж п'ю. Він не те, що мене дратує, я просто розумію, що я це до кінця життя їй ніколи не докажу. Але мені подобається дегустувати і відкривати людям щось нове. І мене ще дратує те, що це багато хто сприймає як щось нереально фрікове, а насправді це якби звичайно там проста відносна наука, де ти маєш просто працювати, вчити працювати, і це може зробити фактично будь-хто. Якась кількість. Але важливий нюанс. Так, якщо ви знаходите помилку, ви отримаєте 2 бали за помилку. Якщо ви знаходите Після такого конкурсу, що для вас важливіше? Відчути, що ви витримали цей тиск, чи все-таки перемога? Для мене найважливіше те, що дійсно цей тиск я витримав, я впорався. Тому що на сцені, коли я зійшов зі сцени, я вважав, що я завалив все. А коли зараз я отримую хороші відгуки про те, що я класно тримався, я розумію, що не все втрачено, що я можу працювати далі. Ми будемо просто. Готові? Тайм. Старт. Доброго дня, друзі! Вітаю! Моє ім'я Ігор Постоянкін, я шеф-сомельє ресторану Кетч, засновник Genius. Що відрізняє простого учасника від реального потенційного чемпіона, коли ви оцінюєте як журі? Як ви це бачите? Скоріше за все, це досвід. Досвід має на увазі роботи в ресторані, досвід роботи з вином. Тобто прийняти участь може будь-який сомельє, але не будь-який сомельє має за собою цілу ворохту досвіду, напитості, сервісу, уваги, точковості, деталей. Цей весь комплекс він відрізняє професіонала, котрий буде в фіналі, від звичайного сомельє. А чи був у тебе той момент, коли реально нерви заважали показати свій професійний рівень? Та через те, що досить вже давно є етап коктейлів. Я, на жаль, ніколи з коктейлями не працював, тому етап вивчення коктейлів і розуміння, що і як треба швидко спрацювати, це такі найбільш стресові історії. Яку частину вашої роботи як сомельє люди взагалі не бачать? Вони не бачать спілкування з постачальниками, вони не бачать підготовку до сервісу, вони не бачать підбір вин, і вони не бачать дегустації, часто наосліп для майбутніх винних карт і все, що з тим зв'язано. У який момент виступу ви зрозуміли, що сьогодні я в формі? Ну, тобто я зробив те, що я планував. Я не впевнений щодо жодного етапу цього конкурсу, але все ж таки робота на сцені з сервісом – це те, з чим я стикаюсь кожного дня. Тому, напевно, я би впевненіше себе відчував, будучи біля стола Олега Кравченка. На чому найчастіше сипляться навіть досвідчені сомельє? Ну, це коли йде якийсь підвох, там келих брудний, пляшка не та, знайди той не знаю чого. Це вибиває тебе з системи, тому що ти, по-перше, не у себе вдома, ти на умовному чужому ресторані, у тебе guest shift, і це так вибиває з колії, тому це достатньо важко. І, звісно, інколи конкурс, де дуже мало часу і дуже багато дій дрібних. Це вибиває теж. Відео номер 2.
Особливо перше. Що б ви порекомендували собі тому, хто буде у 27-му році? Роби висновки, роби роботу над помилками, працюй, ти тепер знаєш, що тебе чекає, і готуйся більш ретельно. Знайти собі ментора, який допоможе пройти певні якісь етапи і підкаже, і постійно вчитися. Чисто, що неможливо підготуватися на 100%, але постійний розвиток – це дуже важливо. Ну, найперше, напевно, не боятися, а по-друге, треба багато знати. Коли ти знаєш 8 регіонів Франції, або там можеш назвати 8 креманів, ти не найкраще сомельє. Ти просто сомельє, і погано, коли ти цього не знаєш. І ти найкраще сомельє, коли ти знаєш щось більше за це. А скільки часу в теорії може бути потрібно цьому приділяти? Дуже складно сказати. Тобто є етап активної підготовки перед самим конкурсом, коли відомі дати. Це там зазвичай якихось 2 місяці, і це типу щоденна історія. Там особисто в мене це там було десь 4-5 годин в день. Типу виділення суто на навчання. Протягом 1,5 місяця, напевно. 1,5 місяця. А якщо говорити загалом про етапи, тобто в тебе це не перший конкурс, то як ти вважаєш, що є важливим? Тобто одразу треба для себе прийняти складову, що перший раз це начебто розвідка? Ну, те, що я говорив про менторство, через те, що це є окремий світ, окрема бульбашка. Є певні свої неписані правила, і ти їх можеш дізнатися на власному досвіді, але тоді цей досвід буде швидше за все такий травматичний, так скажемо, бо навряд чи далеко можна пройти від відбіркового. А якщо в тебе буде ментор, то він тобі просто підкаже. Окей, дякую. Що найважливіше в учаснику? Самоконтроль, знання чи якісь інші треті речі? Я думаю, що треба мати знання і бути максимально спокійним, впевненим у своїх діях. Це, до речі, мені дуже допомогло перемогти в попередньому конкурсі. Я був суперспокійним, я не хотів не перемогти нічого, просто хотів пошвидше доїхати на роботу і відпустити мене, будь ласка. І так вийшло, що переміг. Супер. Я граю теніс, у мене написано на м'ячиках «Love the game». І я би хотів, щоб багато людей, які приходять сюди, вони насолоджувались процесом і розуміли, куди вони йдуть. Круто. Що, на твою думку, найбільш недооцінюють в професії сомельє? Глибину знань. Глибину знань. Чому? Тому що, на жаль, середній рівень і взагалі загальний рівень споживачів в нашій країні бажаю вважати кращого. І ті знання, які повинні бути в голові у сомельє, вони не потрібні більшій частині споживачів. Яка помилка для глядача може виглядати незначною, а для журі це принципова складова? Ну, не встигнути, напевно, засервірувати вино. Це для конкурсу велика помилка, бо ти забирають тебе дуже багато балів, бо ти не встиг дофіналізувати. У тебе ще там купа питань попереду. А для глядача це може просто бути, не встигли, да, все окей, просто там мінус бал. А для конкурсантів це мінус там, на 20 балів, 25, це достатньо сильно. З 3 людей, у нас всі 3 фіналісти, але лише один фіналіст, один віце-чемпіон і один чемпіон. Чому в теорії такі змагання важливі не тільки для світу професіоналів сомельє, в тому числі і для України? Це розвиток, це культура, це цінності, це культура споживання, це майстерність і це найголовніше. Є такий вислів дуже влучний, французькою він звучить як «art de vivre» – це мистецтво жити, отримувати задоволення від всього, що ви споживаєте. У який момент справді є розуміння, що перед нами чемпіон? Перші 10 хвилин виступу на сцені. Відповіді вискакують просто молнієносно, рефлекси. Всі подвохи реагуються правильно. Це одразу видно поступ чемпіона виступу. Чи можна подібний конкурс виграти виключно завдяки знанням, не маючи психологічної стійкості? Ні, без психології тут не вдасться, бо є жорсткий таймінг, ти себе можеш накручувати, у тебе може бути тремор додатковий. І якщо у тебе немає якоїсь психологічної витримки, це достатньо складно. Це прямо
в тебе 100% будуть труситись і руки, і ноги. Фіналіст конкурсу «Кращий сомельє України» 2026 року. Лазарко Дмитро. Дякую за такий гарний виступ. Відчувається потрібно. Давай. Протягнемо, щоб нічого не зробив. Так, все. Пригадую, щоб не забути кубок, щоб захищатись. Дякую. Дякую тобі за прекрасний виступ. Я не так давно, 2-3 роки. Я тебе зовсім по інших закладах, пам'ятаю, що правда теж. І я тобі скажу, що в мене одразу для фіналістів, що вчора я дав вибачте. Що цей чемпіонат сьогодні показав, що стосується професійності сомельє України? Ну, можу констатувати той факт, що у нас було 12 напівфіналістів, досить потужно виступив Дніпро, Київ традиційно, були також представлені Миколаїв, Вінниця, але всі 3 фіналісти були зі Львова. Що логічно, чому? Тому що в нинішніх теперішніх умовах, які є, весь центр хоріки, бізнесу винного, він змістився на західну частину нашої країни і абсолютно не дивуюсь, що 3 фіналісти, 3 представники міста Львів. А враховуючи, що, умовно кажучи, через 5-6 годин ти передаш естафету звання кращого сомельє країни, що б ти порекомендував наступним тим сомельє, які наважаться прийти на конкурс і отримати таку позицію? Як і завжди кажу, обов'язково приходьте на конкурс, бо це досвід, це розвиток. Ви завжди, якщо ви програєте, ви завжди бачите зони розвитку. Це найголовніше для сомельє – знавати щось нове, нові знання, нових людей, знайомитись. Це для нашої професії дуже важливо. Тому обов'язково приходьте на конкурс. Всіх запрошую на наступному році. Такі до душі. Вона Павло. Кращий сомельє України 2020 року. Заслужив, але дуже довго. І я з власного можу сказати, що цей досвід абсолютно, цей досвід це відчувався в твоїх руках. Відсутності зайвого. Що це було просто задоволення. Я подивився, як ти задоволення. З цього моменту ти вже не знаю. Ти вже нарешті. Краще сомельє України. І я попрошу, можливо, Що відчуваєш зараз в цей момент? Видих. Якщо я робив видих і перед тим, то зараз просто трошки спокійніше себе почуваю. тобі належало цей рік. Який момент сьогодні було найважче? Найважче було зрозуміти, що ігристе тепле і джину немає, а треба зробити негроні. Що загалом означає для тебе ця перемога? Та вершина, на яку я йшов, і нарешті дійшов довгим шляхом, але дійшов. В який момент ти сьогодні зрозумів, що перемога в кармані? Тільки тоді, коли об'явили. Добре, дуже дякую. Що ця перемога означає в професійному сенсі для сомельє? Влучне питання. Я хотів би сказати, що ну, перше це визнання як найвищої міри професіоналізму на цьому етапі, в цьому часовому вимірі. Відверто з власного досвіду можу сказати, що стосується роботодавців, на жаль, ви можете констатувати, що ці перемоги дуже складно реалізуються в умовах України, як краще сомельє 2009 року, і всі мої колеги можуть з цим погодитися. Чому? Тому що ви витрачаєте величезну кількість ресурсу, часу, емоцій, але, на жаль, ми можемо констатувати, роботодавцям в Україні це не потрібно. Тому я працюю
французькій компанії. Асоціація сомельє України є членом Світової асоціації сомельє, і конкурс, який проводиться щорічно, названня «Кращий сомельє України», він визнається Світовою асоціацією сомельє. Тому Богдан Павлюк, який сьогодні переміг, він є в заліку і в залі слави Світової асоціації сомельє. Це світове визнання.